Witam Polacy. Nawet nie wiem, z czego zacząć. Temat właśnie, że niełatwy. Tu są książka, która była napisana żołnierzami Dywizja Galiczyna. Tutaj nawet podpisana od polityków Partii Swoboda dla mnie, bo ja był na preskonferencji, kiedy jeden z żołnierzy Dywizji Galiczyna przyjeżdżał do Charkowa i dawał preskonferencję, opowiadał o swoich działach, czasy wojenne i w ogóle o Ukrainie. Wtedy ja gorliwie zadawał pytania o Polsce i nie bardzo wiele pamiętam z tego, bo tam siedzieli jeszcze prokomunistyczni jakieś, zakłócali ten bieg preskonferencji, ale sens w tym, że tylko co pamiętam, że oni współpracowali bardziej z Czechami, że Polska ich nie obchodziła. Chociaż oni urodzili się prawie wszyscy, kto we Lwowie, kto na tych terenach Polski Rzeczypospolitej pod rządem. Temat taki. Dywizja Galiczyna o zniszczeniu Huty Pieniackiej. Ta książka nic nie ma do czynienia z tym opowiadaniem, który jest na sajcie Wieści Kombatanta. Dlaczego ta książka? Bo w 9 roku, a teraz już 17 czas, smutny dla Polski, kiedy, dla patriotycznej Polski, kiedy Tuska wybrali znów, powtórzyć marionetkowej, merkelowskiej i resztę Unii Europejskich satelitny swój tryb przewodnictwa tej Unii. W te smutne czasy trzeba mówić, no nie tylko potocznie o prawdzie, bo wiecie, co teraz w Polsce się dzieje, że po prostu patriotyzm wygląda tak, że siedzi no w Polsce, że Polska jako pijana kompania rzadko, czas od czasu, tam może na miesięcznicy katastrofy smoleńskiej, prosi ta kompania, żeby wyszedł jakiś chłopak na scenę i opowiadał jakiś patosny wierszyk. Tam wszyscy Jarosław i poszli po domach. Tak wygląda teraźniejsza Polska. Już rok nie słychać od ludzi ani wierszy Herberta, ani innych autorów patriotycznych w Polsce. To jak to tak trochę znikło pod napływem tego śmiecia lewackiego, kodowskiego. To śmiecie weszło w duszę ludziom. Przez co? Przez to, co nie traktuje się i wykorzystuje się bardzo zbyt niekorektnie męczennictwo w Polsce. Wpicha się w każdy kąt. Pseudonarodowcy, pseudokibice wykorzystują to dla swoich satysfakcji tylko. Publicznych satysfakcji byli jakie? Ale tylko dla spektakularnych rozrobień. Kiedyś to było interesne, podniecało polityczny gmach, a zaraz to same wiecie jak. W grudniu pijanej kampanii jakiś chłopak opowiada wierszyk. To dlatego, że męczennictwo wykorzystują teraz śmiecie kodowskie. Jakim czynem? Takim czynem, że mówią na przykład, że matka, która zabija swoje dziecko przez aborcję, ona są męczennica, bo ją PiS krytykuje i totalitarnie niszczy tą matkę. To znaczy co? Że każdy idiota teraz, debil i paskuda, gnido, która w ogóle nie powinna nazywać się Polakiem, teraz ono krzyczy o męczennictwie. I wiecie, jak to wygląda wszystko? Wygląda tak, że nie trzeba wykorzystać to męczennictwo. A propos tej książki. W telewizji o Hucie Pieniackiej mówię, ja pamiętam, że otwarcie na gmachach ekrana
Там Яцек Курський пропонує Раша Тедеї Путиновське вхочче до нашої сцени польської. Рубче тут все, що хочеться. Пропаганда і решта. А з іншої сторони, мовимо ж такі речі, що хуту Пінянському абсолютно невинних поляків знищили дивізія Галичина і УПА. Вийшли і спалили, знищили діти, все, і знов там червоно-чорні прапори, ну, саме вечір. А я так мислю. А, і вони там, мовимо, вже знищили то 6-й чи 9-й відділ дивізії Галичина. Я мислю, ну, це ж ми ще не грав тим. І побачив так трохи, я вам прочитав там книжки давно, але знову не читав, але тільки побачив, що там пишуть, що автори пишуть, що по перший отдел, перша бригада, що то перша дивізія, титул перша, не шоста, не шуста, не дев'ята, під доводством вермахта. А СС то так тільки, бо ні поляків, ні українців до чисто СС не приймували, бо вони походження ні арійського, ні німецького. Навіть фольксдойче не всіх там приймували. І тільки через то вже я бачу диспропорцію і контрадикцію того, що мовимо в телевізії, я прочитав, а потім бачу, що там написано «вещі комбатанта». То значить, що то, що Бендер тлумачив зараз вещі комбатанта від тих дивізійників, чи хто ж вальчили під Бродами з армії Червоної, під доводством Вермахта, дивізія Галичина. Але про українського гмаху у них були засади, щоб не вальчити зі своїми народами, то слов'янськими. Але то ж інна справа. І Жрюдла написано, що вони взяли для тих документів від армії Крайової під доводством лондинським. То вони логічно то скомпонували так. І чинч від радянської партизанки, від вписів НКВД. І то скомпонували в логічному структурі і невеликому ченч далі. І вони самі сетують. Нажикаємо, що не можем достати матеріали з українського СБУ. І невідомо, що то за матеріали, по-перше. По-друге, вони... То був 9-й рік, Ющенко, а потім Янукович, і щось так не вийшло. Але то, що маємо, і того вистачає, дуже інтересно. Диспут, дискусія о тим, як вони відзом, як вони не запрещаємо, що разом з відділами Вермахту вони, як дивізія Галичина, спалили там вьохи, бо та вьоха була опорний пункт, дуже озброєний, радянський партизанки, яка за 3 дні от знищення ще німців, попросту випарувала ще, утекли. І вони надають акцент, уподобенство того. Самі там пишуть, дивізія Галичина пише, що то був приклад. Нестети, повстання Варшавського 44-го року, там, де Сталін намавив повстанців варшавських повстач, а коли вони повстали, він віддав на знищення тих повстанців німцями. Такі швіри, те радянські, московські, ординські, неслов'янські орди кремлівські, о яких сам дискусія, бо українців не то, що там вижив поручника, викулив офіцерський склад, войско польське, а не в армії Крайовому, no, please, не брали. Бо то було
dla Polaków krew nie to, co obca, jakaś tam powstańcza, a krew niskiego poziomu. Oni leczyli siebie wojskiem królewskim i tyle przetrzymała się ta Królewska Rzeczpospolita w 1939 roku. Same wiecie ile? 17 dni. Wieści kombatanta. Internet-wersja kwartalnika grona byłych żołnierzy Ukraińców w Ameryce, braterstwa żołnierzy pierwszej ukraińskiej dywizji Galiczyna, sprawy Huty Pieniackiej i źródła. Czwartek, 2 marca 2017 roku, sprawy Huty Pieniackiej, droga donikąd, książka. Pytania dywizji Galiczyna, Szestniak i Szota potraktowali po swojemu. Oni w ogóle nie wzięli do uwagi przyczyny i intencje tych Ukraińców, którzy poszli do dywizji i zamilczeli taktykę OUN, nie dopuścili do tego, żeby Niemcy wykorzystali dywizję przeciw zachodnich aliantów. Ten Szestniak i Szota, autory warszawskiej książki Droga do Nikąd, piszą na stronie 127, że 27 lutego 1944 roku oddział dywizji Galiczyna zniszczył ludność polskiej wsi Huty Pieniackiej. Około Brodów zginęło około 500 Polaków. Referencje tylko na akty delegatury rządu londyńskiego egzekwilnego. Konfrontacja źródeł ujawniła, że polska ludność Huty Pieniackiej była dobrze zabezpieczona lekką bronią, nawet karabinami maszynowymi, jako baza radzieckich, sowieckich partyzantów w tym samym rejonie, w tej samej okolicy, ale do źródeł pierwsze. Warszawskie autory, stronice 152-153, piszą takie: w lasach rozrzuconych na południe i północ, wschód od Lwowa, kamienna Strumilowa, Brody, to stycznia i lutemu 1944 roku znajdowali się grupy i wywiadowcze oddziały wielkich ukraińskich, no to oni piszą, że ukraińskich, właśnie, że objednań, łączeń między Sidora Kowpaka, komandir Pietro Wyrszygoroda, Żytomierskiej Partyzanckiej Dywizji imienia Szorsa, no radzieckiej, wiadomo także z zespołu S. Malika, objednania partyzanckich kawaleryjskich oddziałów generała Naumowa, specjalny wołyński oddział z objednania Medwiediewa pod dowództwem Krutikowa. Dalej, wywiad zespołu okręgu AK Armii Krajowej. W jednym z pododdziałów podaje, że 8 lutego 1944 roku na 12 km od Brodów pojawił się bolszewicki desant, jaki zniszczył całą niemiecką załogę wojskowe grupowania w jedną z wioch i potem odszedł w kierunku Sokala. Zbieranie, tłoczenie radzieckich, sowieckich partyzantów w rejonie lasów około Brodów nie było wypadkowe. Wierzchowieństwo dowództwa armii radzieckiej za wcześnie planowało następ natarcie, co potem odbyło się. I tutaj odbyło się w Brodskim kotle. Jednocześnie na zachodnioukraińskich ziemiach działała kremlowska agentura, jaka w 1944 roku wystąpiła już jako organizacja partyzanckiego ruchu zachodnich rejonów Ukrainy. Kierownictwem ich organów była Wojskowa Rada, która robiła zachody działa, żeby powiązać się z CK KPB Ukrainy, z Centralnym Komitetem
Комуністичної партії України та жондом Української Радянської Республіки. Коли до військової ради дійшли вісті, що в Бродських лясах з'явилися ще радянські групи десантні і партизанські огрупування, вона та рада 19 лютого 1944 року вислала з Львова 14-му особову групу гвардійців, ну, жовніжей, під довудством поляка і Куріловича, щоб нав'язати з ним контакт. 20 лютого Й. Курильович споткав в вщі Хута Пінятська Б. Крутікова з спеціального відділу Медведєва. Два дні пізніше відбулася розмова у нього з Б. Кореневським, дводцем 9-го партизанського батальйону імені Чкалова, з заспілим військовим партизанським Маліка з єдностки С. Маліка. А 7 марта в вщі Хута Пінятська споткався з совєтським генералом Наумовим. І того самого дня комендант об'єднання партизанських кавалерійських відділів через радіо завідомив ЦК, ну, комуністичний, Центральний комітет Комуністичної партії України і жонд Української ССР про нав'язання контакту з агентурою військовим радою в Львові. Далі, Мечислав Юхневич також розшифрував історію Хути Пінятської та інших польських вщі. Мензе іннімі, він пише таке. Хута Пінятська – велика польська віщ. Мало 488 сталих мешканців. Подобно, як інні польські вщі, в тій околиці мензе німи Хута Бродська і Хута Верхобудська, розташована в лясах на схід від шосе Золоча. Броди було добре зорганізоване як щільна самооборонна стація. На переломі 43-44 року в ній згромадзилися польська людність з кілька на ще околиць вщі, околиць вьох Бродського району. Огульне около 1000 осіб, в якій від 28 лютого до 22 марта 44 року українські націоналісти вчинили погроми. Стацію самооборони в Хуті Пінятській зажонза Кажемеш Войцеховський. Вона була пов'язана з інспектором АК в Бродах. Співпрацювала з Золочевським партизанським комуністичним відділом А. Кундіюса та місцевими групами ГЛ Гвардії Людової. До того і з Бродським бойовим групом Гідзика з стичня 44-го року співпрацювала також і 9-м партизанським батальйоном імені Чкалова та спеціальною групою Крутикова, яка долучила до себе кілька десят людей з самооборони. Група Крутикова долучила до себе кілька десят людей з самооборони. Група Крутикова перетворилася у великий партизанський відділ. Самооборона в Хуті Пінянській весною і зимою 43-44 року відбила кілька натарч щільних банд, ну тут питання, що пише, що банди українських націоналістів. Ну то тен пише, що то банди, то його справа. Попрес то вона не могла, та група, оборонять себе від регулярних військових єдностк. Співпраця лютого 44-го року Хуту Пінятського оточила під відділи української дивізії СС Галичина і вщент спалили вщі, а кілька сет її мешканців розстріляли люб вживцем спалили. В Бродських лясах були відділи УПА, які вщеняли вальки не тільки з совєтськими партизанами, і рівніж з їх базами та поляками, які планували реалізувати, зреалізовувати на західноукраїнських землях план Бужі, то значить повстання, щоб долучити те землі до Польщі. Мечислав Юхневич, так відомий, відкрив не тільки куліси співпраці польської людності Хути Пінянської з більшовицькими партизанками, а й підкреслив,
то саме наголошував, що саме та співпраця була головним причином знищення її людності. В биту назовництва М. Юхневича банди українських націоналістів, швидше в його особисто некультуральності. Образок тамтешній, що вістоші, подав рівніш так і інний польський автор Чеслав Медайчик. Він пише, що зрозумів, що причини малої польсько-української війни на Волині і в Галичині Чеслав Медайчик, страниця 473, підкресля, що українські автори тамтих спам'янч обвиняєм поляків за співпрацю з большевицькими партизанами. Він пише, на початку забійства поляків на Волині відбувалися спорадично. Були змотивовані причинами помщити, зреванжувати за вислугування і колаборацію німцям. Ані раз були змушені таким становіськом тих, які виступили проти інтересів місцевої людності. Тобі ж адміністратори маєнтків, лісничі і дорожні службовці, чиновниці. І далі люб особистими порахунками. Далі. Страниця 475. Он ствердзе, що не пачанц на пшастроги армії краєвої польської делегатури, поляці пошли на служби до поліції під пожонткованим німцям. І учасничали в репресійних акціях, то значить в акціях збірової відповідальності, чим причинили ще до погоршення ситуації. Як відомо, більшість української поліції на Волині не хотіла вислуговуватися німцям і пішла в ляс до УПА. Єдночасно автор пише, що поляців по розумінню з совєтським партизанком, зверталіся до влади німців, фашистовської, о помоці. І коли отримували бронь, часто приходили до партизанки радянської, удаючись для німців, що трапили в неволі радянські. То от себе, щоб німці там не репресіонували місцеву людність за такі афери на онучка. Далі з оповідань кілька наших дивізійників, членків дивізії Галіція з поліцейського відділу, який разом з іншими німецькими поліційними єдностками начерал на хуто Пенянськом, знамо, що з вежі костьолу їх засипали огнем карабіна машинового. Опор місцевої польсько-совєтської бази був моцний, але огнемети, метачі огня, зробили своє. Вшент спалений костьол і будовлі. Вальце падло офярам і в огулі невинна цивільна людність. Провокатори совєтські партизани відшедли на вчешні приготовані позиції, то значить учекли, що тим, як довідалися від своїх вивядів, що до всі хути наближався німецькі поліційні війська, між якими були і єдностки пізніших жовніжей першої дивізії Галичина. Далі польське екзильне міністерство внутрішніх справ в Лондоні видрукувало в навязах як таємні тільки для службового користання в навязах, за підписом міністра В. Баначека, рапорти о ситуації на всходніх землях. В тим самим рахунку 1543, страниці 24 і длужша інформація о кривавих дявах, видаженнях в Хуче Пенянській. Тут і мова о німецьких єдностках, які спалили всі. Лексиком із словництвом, стилем уліці, змальовано знищення польської людності, але в агулі замільчано. То, о чим пише Мечислав Юхневич, наясь на Хуте Пенянському, нібито вивалала стація української поліції під Горцах, яка завідомила, що ви всі ховаєм жидов, же спираєм радянських партизан, маєм бронь і ек. Далі читаємо, рівніш на вістах, коли прибув українці есесмани, проводять пошукування і ревізії, поляці обстріляли їх. Там їм на помоць
прийшли і польський відділ з під Горець, з під Горець. І почався бой. Старче. Згинуло понад 500 поляків, урятувало 49 мешканців вщі. В тим часі в Хуче Пінянській було, як пише М. Юхневич, около 1000 осіб, з них згодні з рапортом польського екзільного Міністерства внутрішніх справ в Лондоні понад 500 згинуло. 49 врятувалося, але що сталося з рештом? Відповіді нема. Натомість міністр Владислав Баначек взяв в собі за значком квестія святків, видажень найбільших злочинців. В рапорті повідомлено, що 5 марта не віджав сильний. Повідомлено, що 5 марта то віджав, то всього видаження, сильний відділ совєтської партизанки, який приходив через хути Пінянському. Так польський екзильний міністр Баначек заволав на святків саме тих, хто спровокували криваве джава видаження в Хучі Пінянській. Відімо же екзильного міністра в Лондоні ніц не научили ані катень, ані заслання поляків, ані заарештованих вояків жовніжі армії Крайової, добровольно розконспірованих перед большевістським арміям. Далі. Група лейтенанта Бориса Крутікова була єдностком терористично-вивідовчим радянського загону єдностки під довудством полковника НКВД Дмитра Медведєва, російський національнош на страниці 459. Читаємо також. Група прибула до Худа Пінянської до кінця лютого. Вона перетворилася тут о сильний і лічний партизанський зеспол, бригада. На початку кілька чоловік, які втекли від окупантів в ляси, а потім около полсетки бивих поліцаїв, добре озброєних, дисциплінованих, які забили своїх довудців, націоналістів, і прийшли до Крутікова, і з'єдналися з тим групом. Далі, 20 лютого група в складі, в лічбі, який входили українці, росіяни і поляці, заставила хута Пінянському. І далі, 20 лютого група в складі, до якої входили українці, росіяни і поляці, заставила хута Пінянському. А через 3 дні всі оточили гітлеровці. Вони підпалили хуту з усіх кінців, спалили вщент всі хати, забили всіх людності. За вийонтким 17 чоловік, які чудом залишилися вживі. Те люди, чи люди знайшли Крутікова і повели йому о несвиханом звіжинському розправі над всі. Казимежа Войчиховського між тих 17 людей не було, які оповідали. Он згинув страшним смертям. Карачелі зв'язали його, облили газом і спалили. О Крутіковим, за Крутікова Б і Казимежа Войчиховського на страниці 460-й. 461 і 463 са ще таке відомоше. Крутіков же був тут, в Хуче Пінянській, представителем радянської влади Червоної армії Москви. Казимеж Войчиховський звичайно сидів подаль і запитань не ставив і не питав. Он подав глос тільки втеди, коли зручилися безпосередньо до нього. Он нібито підкреслював свої привілегії чоловіка, який мав можливість сам на сам погадати з радянським командиром, довудцем, який мешкав у нього. Совєтські партизани з групи Кутікова, Пастухов і Кобеляцький в Львові швидко знайшли будинок по Шовковській вулиці, який вказаний в ліщі Войчиховського. Старий довго читав листи, в яких син писав йому, що треба прийняти і дати притулок його колегам. Нарешті він склав лист і повідомив те, що вони від нього чекали, що колеги сина можуть на нього положити і нехай мешкаємо у нього, він радий їм допомогти.
А вечір, що повідяв старий Войцеховський, збираємось для них на стул. Як і діще особистий день, не вечір, день ленінський, день діще. Отчинки от названої ксьоншки Д.М. Медведєва не виясняєм, для чого загін Кутікова заставив Хутопінянськом за 3 дні перед тотальним знищенням польської вщі хітлеровцями. Медведєв отварто швидше, що Хутопінянськом оточили хітлеровці. Лічба тих, хто врятувався, в огулі не згадзаща з цифром, котором подана в польських отчитах з Лондину. Беронс до уваги характер польської вщі Хутопінянської. Треба прийонч тен факт, що мова о польських поліцаїв з Волині, а не у українські. Логічне мислення підказує до на мисль, що совєтська вивідовча терористична група Б. Крутікова заставила Хутопінянськом в огулі свідомо за 3 дні перед знищенням вщі. І вона навіть не відчезла задалеко, бо чи хто ж врятували ще в намістах зналежлі Крутікова. А це то значить зналежлі? Може земста, може є ще це, що автор не вказує. Видаження з Хутопінянським в огулі припоміна ситуації поляків в Варшаві під час повстання і чекання військ Червоної армії, щоб хітлеровці тотальні столиці Польщі і її людність. Казиміш Войцеховський з Хутопінянська і його батько Кравець в Львові близько співпрацьовували з совєтськими партизанками і терористичними шпігами. Не бачимось на то, хто був автором завідомим з західноукраїнських земель, відповідальність за їх трещ, а зважче з їх на містах бараковий стиль спадає на міністра Б. Баначика. На 27-й страниці того завідомлення віджимо, що таке твердження на місце. Фактом є теж огульні Жбірова. Німці дозволяли концентрацію і толерували польському самооборону. І тут, і там навіть давали полякам трохи броні і амуніції, etc. Кіди мова, кіди то дотичило українців, то було в обіц українців безпланово, хаотично і завжди запужно. До них застосовували не раз пацифікації, ружні репресії і їх розстрілювали українців. Далі. Ми крутко переказали ружні польські глоси о джавах в хуче Пінянській, ктори те глоси барзо ружном ще єдне од єдних, барзо в ванткових справах. Шкода, що не можемо ще скористати з українських матеріалів, щоб зрозуміти, що власне допроваджило до такого трагічного фіналу в хуче Пінянській. Бо їх нема, люб тих документів нема. Люб вони нам невідомі. І люди, які заінтересовані причинами, які вивалали малом польсько-українському війні на містах, висуваємо до праці Шаньковського. Шестняк і Шотта посвячили чимало уваги дивізії Галичина. Огульне їх наставлення негативне, тенденційне, під смак хлібодавців і під смак комуністичної доктрини. Єдночесно ожечевісняємо директиви агітпрому, ну, радянського, совєтського, з 1973 року, які цілом ціни попшас всіско намагаємося погоршити жидовсько-українські релації. Для того цілий час приписуємо українцям антисемітські вчинки, збродні, службу в німецьких обозах концентраційних і etc. Про власних, про своїх родаків, колаборантів, поляків, фольксдойчів, гранатовом поліції, про співпрацю лічних поляків з совєтськими партизанками, etc. Навіть і не припоминаємо. Вони нібито не читали припомінь Куніцького, як його партизанський большевіцький відділ, прибраний в мундури УПА, палив українські вщі, забіяв людей, навіть живих закопував в землі, рабував українському людност, провокаторами мало за завдання виволоч у тей людноші ненавість до вояків, до жовнежей УПА і до членків ОУН. Шестняк і Шота навіть не одважили ще подач отчинки з першого видання спомінч Куніцького під назвом «Мухи» і не пояснили, для чого в другому виданні шістки те деталі цензура викрашліла.
Ну, тутай на конець з іншої частини оповідань такі відчинки для прикладу зрозуміння загального. Для більшості німців відзнаки українців були незнані. І коли виникали якісь складнощі і непорозуміння через різність психіки, перцепції, втеді німці замість шукач віни у самих себе, дуже швидко приписували там віни українцям. Автор не розуміє єдного, для чого українська молодіж, яка пішла до дивізії, не мала військових інтенцій, не мала, не любила, не була прихильна до військового життя. У нас не було власної армії через віле століття, неволі, і серед людності Галичини не утворила ще військового класу з традиціями тієї бранжі, тієї професії з покоління в покоління. Козаччина по ліквідації баржі була співзаложителем російської армії. Служба в москалях була каторгом і асимільовала тільки українців. Служба в австрійській армії – ченським примусом, бо гнав українців вальчич за обцом справи. Польське військо було теж вроги. Український жовніш був в нім дискримінований до старшинських школ українців, до офіцерського складу українців не допущав. Где і кеди мели постач в тих людях, в нас, військові традиції? Круткий зрив і героїка, круткий зрив і бахатерськость військових змагань, ревалізації. Одродзона українська армія, крвава знищена і здептана. Зосталі ще тільки романтика тих днів. І молоде покоління прибрало від ойців не меч, а тільки ідеї вальки і земсти. І на конець поєм поляця вже відбілівання невигодної правди, неще за собом зло, бо та полученщова недоправда, кламство будує концепція, будує доктрини, на котором будує ще меншинництво. І комусь то меншинництво приходить в користь, в вигоди, в бенефішал, в прибіччя, а комусь в зло. І то не тільки відбілювання, як от зараз в Україні, і не тільки, відбілювають те саме політолоці, гніди, паскуди, мерзоти і подліни, які відбілювали жонди Януковича, які зробили з Україною вече саме це. Ні армії, ні ніц, тільки добровольчі, охотничі батальйони, яких потім здептала містити в крві регулярна російська війська армія путиновська. Бо Україна не була приготована. Бо тут і цілий час творила ще то гнязда робаче, відбілювачелей, які, як і в Польщі зараз, мовимо, вже то не валька пісовська за інтереси польські, за ідеї, доктрин нової ідеї польські, а то тільки валька угруповань політичних, такі малюткі валечки, такі валечки малюткі йовічовські, праві. Же кожен йович там з кимсь там вальше, там шляхчиці, десь там вальшом, то ніц не значить для Польщі. Значить тільки там та педальська, скетиновська, тусковська, аферальна, здраджецька, спшедовчиня, ніби то для їх то правда. Для їх то вони меншиніці. То где ще подява, ще польська та нормальна, правдива польська? Де ще подяла? Для того я мовлю, що відбілювання – то зло. Поляці повинні, щоб бути моцним панством. Я теж ще дивлю, що дивізійниці, жовніжі дивізії Галичина, так відзиваємося, бо то в 17 році вони написали, відзиваємося о армії Крайової. Я читав і не вірю в своїх очі. Але так сам. Для того і поляці не повинні брнуть тільки в рожевих, лагодних, симпатичних мітів. Рівніж меншинницьких і ружних мітів, які надає
і влада для того, щоб знали, що кручуткий шлях. Бо влада трудно в тим блоці пострадянським до чогось донжити. І вона скрутиться тим крутким шляхом. А то теж небезпечно. А для того, що то прираста в зло, за яке і Бог всехмогонцей, всехпривідувальний і відзонце всього, кара том самом владзе. А ми того не хочемо, бо пісто єдине на день дійшіше групування в Польсі. Ну я ще трошечки мою, намагам ще щось мовити, правда. Але не маємо жадних ресурсів. Курди. Поляці повинні бути як діти боски. Але не всі діти, вже приростаємо діти. Вже бути тими, які самі можуть нести в собі і послугувати тим правдам, не бачити, що як дитяку та правда вийде і щось тут пенкне, і він стане якийсь ідіот. Ну ні, правда для того і дає ще Богом, щоб той чоловік пережив там правду і шедув далі. Далі. За своїм панством, з альянтами своїми, а не тими, які голосують там в Унії Європейській за Туска, з тими рожевими меркельовськими окулярами. Так то великий, вищим ступню патерналізм, з яким через правду треба вальчити. Іного шляху в Польщі нема. Бо в Україні саме віче цо, балаган з однієї сторони, політична зрада тих, хто на фронті, на передній лінії фронті вальче за тих паскуд, які в Києві щедзом і крадном тільки пінензи і ніц. Так що донжимо, то правда, разом всі, чи хто маємо добрий гонор і справедливість несом в своїй там голові, інтенції і решта. І яким чином будемо там правдом добіяч тих паскуд і шатанов в тій самій Європі, які не здольні вже мислити в агулі щось приймовач, акцептовач тен земненшний, вивненшний свят около себе. Бо вони вже закажені том неправдом. А ми том правдом будемо їх того ще, друзі поляці.